Вітаю, друзі! Знаєте самі, зараз час такий, що часто доводиться відповідати кожному за себе, за власні діяння, за власні поступки. Бо в іншому випадку все обертається ризиком для здоров'я і для життя інших середовища, в якому ти живеш. У мене в руках заява. Я зараз її зачитую вам. Прошу достроково припинити мої повноваження як депутата Заводської міської ради Полтавської області 8-го скликання, так як я не маю морального права себе ототожнювати з виконавчою владою Заводської МТГ, яка не спроможна забезпечити безпеку територіальної громади під час воєнного стану. Відсутня місцева пожежна охорона, муніципальна поліція, бюджет проїдання, міські вулиці та дороги в аварійному стані. Депутатський корпус деморалізований. Перспективи розвитку громади під керівництвом діючої влади я не бачу. Юрій Анатолійович Трубніков. Яка причина того, що ти через півтора року своєї депутатської діяльності бажаєш достроково припинити свої повноваження? Доброго дня, шановні виборці, друзі. Вітаю вас з Верною неділею. Бажаю здоров'я, мирного неба. Вибори, які відбулися у жовтні 2020 року, були особливі. До заводських депутатів долучалися ще депутати із сільських регіонів, тобто Піски, Будаква. 14 депутатів із Заводського і 8 із Пісок і Будаква. Я надіявся, що зайде свіжа кров, але так не сталося. Ще були в мене надії, що виборці оберуть не стару гвардію, яка себе скомпрометувала у попередніх скликаннях, а нових із стержнем освічених людей. Але і цього не сталося. Я йшов на вибори не сам. Від громадської організації «Громада Посулля» були люди, на моє переконання, із стержнем. Вони б ніколи не продалися. Але теж ніхто із них не був обраний. Згодом я узнав, що місцева влада роздала заохочуючі гроші своїм, так би мовити, депутатам, вірним у доску, які вже підтвердили свою лояльність до діючої влади і були однією командою. Це люди, які працюють у міській раді, на підприємствах, установах. Ну, як кажуть в народі, тим, кому нікуди діться. Під час своєї діяльності в тебе були пропозиції, які ти виносив на сесію міської ради? І які були підтримані, які ти сам не підтримував? Можеш назвати хоча б декілька? Ну, я як спринтер у такий короткий термін відпрацював по максимуму 26 актів обстеження. Хто звертався з людей, нікому не відмовив. Одна заява і 7 звернень офіційно зареєстровані. От, я хочу навіть їх озвучити, які ж вони були. Значить, заява – це про положення про помічника-консультанта. Звернення щодо проспекту Миру. В принципі, оце єдине звернення, на яке більш-менш відреагував міський голова і своєю більшістю. Були випилені берези. І було пообіцяно, що в цьому році розпочнеться будівництво Березової алеї і з тротуарної бруківки, от, бордюр. Дорогу розширять і освітлення поставлять. От, проєкт у тому році проплатили 49 тисяч. Будемо надіятися. Звернення про будівництво паркану на цвинтарі, масив гора. От, 52 підписи, але, як кажуть, і кінь не валявся. Депутатське звернення про високі тарифи на природний газ для населення. Тут я свої пропозиції виклав. Було розглянуто чи ні? Ну, було так, прочитано і з ухмилкою, як кажуть, положено під сукно. Звернення про пожежну безпеку писалося, от, зареєстровано 29.03.2021 року. Це рік тому майже. Ну, так. Да. І от останнє звернення було 11.10 про червоно-чорний прапор боротьби українського народу.
про використання його на території Заводської міської. Так, там пропонувалося 4 дні на рік всього. От, ну, одним словом, теж не знайшлося більшості, не проголосовано. До речі, ще от, за помічників консультантів, там дійсно проголосувало декілька депутатів, можливо, 5. Так само і за червоно-чорний прапор. Я не зовсім з нулем було, або один голос. Ну, більшості, як завжди. Риба! Які рішення, які приймала міська рада, ти не сприймав? Були такі? За які ти не голосував? Ну, звичайно. От, я стабільно не голосував за преміювання міського голови. Тому що вважаю, що у нас міський голова не перший рік працює. Це якби свіжа обрана людина працювала, то вона б 3 роки мала б мінімально 12 тисяч. А потім уже йде 5% надбавка за вислугу, категорії і ранги. От на момент першої сесії, це 27.11.2020 року, я пам'ятаю, що у міського голови складало зарплата з преміюванням 45 375 гривнів. А в цьому році, вже коли голосування було, ніхто навіть і не поцікавився, скільки. Хоча у тому році міському голові виповнилося 15 років, в цьому вже 16 років у квітні. І в нього є ще 5% надбавка. Тобто у нього вже 15%, якщо я не помиляюсь, надбавки. От. Тобто у нього є багаж, у нього є запас. І я вважаю, що на розвиток громади треба кошти, а не проїдати. Зрозуміло. Що ж було останньою краплею такою, що спонукало тебе написати заяву про дострокове припинення повноважень? Ви знаєте, остання колегія, яка відбулася майже більше тижня тому, у п'ятницю, секретар ради підняла питання про добровільну пожежну охорону. Так, вона дійсно потрібна, але вже... Ви знаєте, зараз військовий стан, і ми вже побачили, як горять будівлі людські, от, підприємства і так далі. То, ну, я їм, так сказати, зробив наголос на те, що вони повинні робити це було трошки раніше, навіть на початку цієї каденції, а взагалі це вже 16 років ця влада керує. Тобто вони могли ще раніше її створити. У нас було інтерв'ю, я бачив, із людиною, яка очолювала ДСНС у Лохвицькому колишньому районі, тому це детальна інформація там. Коли я пройшов, ну, провів паралелі із Лохвицькою громадою, де 3 МПО, із Сенчанською громадою, де 1 МПО, ну, потім, мабуть, в декого дах зірвало, і вони мені, ну, зокрема, Мащенко, пані Мащенко, яка... Секретар міської ради. Секретар міської ради. Фактично, це наша мама. Через що? Мама. Ну, так, вона повинна, в першу чергу, забезпечувати, чи як тут сказано в законі, я вас взяв спеціально, от, сприяє депутат там ради у здійсненні їх повноважень. То коли її обрали із нашого депутатського корпусу, тільки обирається секретар ради, вона перейшла на постійну основу, звичайно, там на зарплаті, і, звичайно, вона депутатів кидає. І йде за владою. Стала не мамою, а мачухою. Так, вона вже стала, так. І перейшла вона на особисте, так сказати, от, і вказувала на двері, і навіть бажала мені поміняти прописку на місто Лохвиць. Ого. Тобто це остання крапля була? Ну, так от. І, ну, ще так, якби, якщо ми законний орган, я ж там не в їхню пісочницю прийшов, і не по їхнім там тільки правилам грати, але я теж обраний депутат. За мною є виборці по першому окрузі.
До речі, вони дуже схвально відгукуються про тебе. То я вважаю, що міський голова був не на своєму місці, він потикав цьому, там ніякого регламенту не було, він зауваження не зробив. І той, та комісія, яка по справах етики і правоохоронна, так сказати, от теж не відреагувала. Єдине, що я пожалів депутатів от, і не став вмішуватися в ці склоки, от, як кажуть, ритися у спідньому білі тої ж самої Мащенко. Зрозуміло. Я промовчав. Зрозуміло, дякую, Юрій Анатолійович. По твоїй заяві, якщо можна, да? Давай далі. Так, давай. Значить, тут ти пишеш, що відсутня пожежна місцева охорона, це ми розібралися. Так. Що це зрозуміло. Далі, у нас ти пишеш, що відсутня комунальна поліція. Розкажи, що це таке, з чим її їдять і чому вона повинна бути. Доброго дня. Добрий день. Комунальна, муніципальна. Муніципальна, я беру, хорошо, да. Поліція. От, вона б не завадила нашому місту, якби вона була створена. Але її ніхто не хоче створювати, бо це там певний пласт коштів треба виділяти. От, і є такі певні заощадження. Але якщо щось трапляється в людей, то вони тоді беруть все, як кажуть, самі на себе і сповна. От, тобто воно б нам не завадило. Добре, я зрозумів. Дякую. Наступне було сказано бюджет проїдання. Що це значить? Ну, коли є бюджет, це надходять кошти від оренди, сплати податків, там, подоходний податок, да, от, це все формується. І оцей пиріг потім ділять. То в першу чергу я бачу, у них є в пріоритеті оця захищена стаття, де йде на зарплату і преміювання, а потім уже всім, що, як кажуть, крізь пальці потече. Зрозуміло. Тобто це практично те, що ти в кінці пишеш, під керівництвом діючої влади розвитку громади не бачу. На розвиток не даються кошти, так я розумію? Ну, так, це ж ті самі. От, і... Зрозуміло. Міські вулиці та дороги в аварійному стані. Я думаю, не варто. Ну, не знаю, озвуч, про що це мова? Ну, ви ж бачите, роками ніхто ніколи дороги тут нової не бачив. Будівництва нових доріг немає. Іде тупа співпраця із ПП «Океан», які по весні, значить, заключають договір на ямковий ремонт. От, виділяються кошти, звичайно. От, і це так з року в рік. Навіть та ямка, яка була залатана в тому році, вона у цьому році вищербилась і її знову по-новому ми засипаємо. Коштів немає, от, доріг немає. От, ви знаєте, навіть у нас є такі вулиці, що щебеневого покриття немає на вулиці. Так, да, зрозуміло. Ну і останнє запитання, що ти тут вказав, це депутатський корпус деморалізований. Поясни, як це? Ну, я теж надіявся, що хтось захистить мене, нехай там не з моєї команди. Там, ну, підтримає, має на увазі, так? Да? Підтримає, от, сказав би, що да, я чув там роптання таке, от, що давайте вже не будемо, давайте вже хватить бити його по голові, якби. Але ніхто не встав і не висловився. Там вже пішло таке дуже-дуже особисте. От, Як ти вважаєш, міська рада – це справді орган, в якому виясняють особисті стосунки? Ну, він так не повинен бути, розумієте? Особисте, але це є таке. Є, так? Є. Як-то стидно перед собою і перед вами, виборці, яким я обіцяв, що буде якісь покращення, якісь зміни, щось я можу достигнути. Я бачу, що я нічого не можу. От не можу я втрачати і своє здоров'я. Хочеться побажати вам, як кажуть, миру, добра і спокою. От, але оця заява, зрозумійте мене правильно, це є така ініціатива, таке звернення до громадян міста, що в нас у громаді не все спокійно і не все добре.